Заслужений артист України Михайло Грицькан готує справжнє свято музики. Вже 25 січня він разом зі своїми друзями чекатиме всіх у Міжнародному центрі культури та мистецтв на благодійному концерті з нагоди дня народження Володимира Висоцького. Вперше пісні легендарного автора звучатимуть у супроводі культового національного академічного оркестру народних інструментів України. Михайло Грицькан обіцяє, що на цьогорічному концерті до дня народження Володимира Висоцького глядачів чекає величезна кількість приємних сюрпризів. Це буде такий дуже цікавий, ексклюзивний концерт, де я і колеги мої по сцені будемо виконувати найкращі пісні Володимира Висоцького в супровід Наоні. Це оригінальність в тому, що це є цю оркестровку, цю аранжування пісень Володимира Висоцького само зробили ці музиканти оркестру Наоні. Також на сцену вийдуть молоді виконавці та друзі Михайла Грицькана. Організатори зазначають, що буде багато неочікуваних дуетів. Коли я побачила, з ким я буду співати, з Михайлом Грицьканом, з цим неймовірним оркестром на Уні, це просто такі шалені емоції, що я дуже щаслива брати в цьому участь. І спеціально для цього номера я замовила такий наряд. У мене немає в гардеробі схожих речей, але це така буде сукня з таких 80-х років. І я думаю, що номер у нас буде дуже цікавий. Це нечто, потому что когда живой коллектив, а он еще и народный, народные инструменты на Оні, песни Высоцкого, это совершенно по-другому все звучит. Оскільки концерт благодійний, то 10% від кожного придбаного білета буде відраховано на допомогу добровольцю АТО Михайлу Лупейко, який внаслідок важкого поранення втратив обидві кінцівки ніг. Аліна Околот, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».